Як ми вже казали, збирається багато людей з невідомих причин. Ми так не дуже зрозуміли, що це за мітинг, що це взагалі відбувається. Люди не дуже охочі йдуть на контакт, але тим не менше, давайте спробуємо їх попитати, що тут відбувається. Добрий день, а скажіть, будь ласка, що тут за мітинг? Тут не мітинг. А що тут? Тут збори. Люди відпочивають. А, відпочивають від адміністрації президента? Так, да, чого? Погане місце? Чого ні? Що, погане місце? Дуже організовано відпочивають, по 50 людей колонами. Це якийсь новий спосіб відпочинку, очевидно. Ну, і хочете приєднати? Дякую. Скажіть чесно, скільки ви платите? А я не знаю. А ви платите? Ну, ні, ми питаємо. Я не так хочу. От люди відвертаються, не хочуть казати. Друзі, а що тут відбувається? Мітинг якийсь? Що тут? От, бачите, не хочуть. Вийшли, я тебе теж на телефон забувати. А чому така агресія? Ми журналісти просто. Заходьте знімати. А скажіть, будь ласка, а що тут відбувається? Ну, люди не хочуть, щоб їх знімати. Не хочуть, так? Ну, не хочуть. Просто, ну, може, публічна акція. Публічну акцію можна знімати. Ну, я прошу, не убери. Ну, зачем ви це робите? Ви поясніть, що тут відбувається. Ну, в двох словах, якщо можна. Ми просто журналісти, я покажу документи. Так, да. Ми журналісти. Не то, що там для себе знімаємо. А я не знаю, ну, люди зібралися. Дядя, потеряли! За шлагбаум! За шлагбаум! Рыжая борода, да. А довольный, а довольный какой, ёбаный в рот! Да, да! Завись тут! У вас митинг який? Скажи, будь ласка. За бабки стоїм, що не ясно, сказав хлопчина. Напевно, ви цього не почули, тому що мікрофон в цій камері досить примітивний. А скажіть, будь ласка, тут мітинг якийсь? Ні. А що? Танцюємо боротьби з наркотиками. Боротьби з наркотиками? Проти боротьби з наркотиками чи? Так. Різні версії. Ну, тільки що хлопці так казали, що стоять за бабки, а вони сказали за скільки. Іншого тільки що жіночка спитала, чи ми можемо їм заплатити. Ну, ми точно не організували. От іще одна група з 50 людей відправляється на інститутську. Для громадського ТВ на вулиці Банковій від вас працює журналіст Андрій Сайчук. Та Богдан Кутєпов. І Богдан Кутєпов. Ми будемо ще звідси включатися. Громадське ТВ. Будинок письменників України залюднений. Практично впритул. Практично впритул до самого президентського офісу. Залюднений вулиці. Люди стоять, мерзнуть, чекають команд своїх організаторів. Команд. Где это? Потом в YouTube кинут, нет? Кинут, отлично. А, все в бухайках ходить.